Перше, що пропонується у законопроєкті, змінити визначення терміну «підліток», кажуть експерти. Тепер це діти від 10 років. З 14 закон зобов'язує надавати їм інформацію про власне здоров'я, дозволяє обирати лікаря, методи лікування. Підлітки навіть зможуть приймати рішення про зміну статі. Зараз на це потрібна згода батьків. Психологи кажуть, 14 років – вік недостатньо зрілий, аби робити такі серйозні кроки. Є лічення, тобто є препарати, є психотерапевтичні направлення, які допомагають дитину знайти самого себя. И я думаю, что это важнее будет, чем вводить закон о том, чтобы ребенок самостоятельно принимал гендерные решения в свой адрес. И, конечно же, чтобы это было на уровне осознанности. Осознанность – это уже взрослость, это уже не подростковый возраст. Мають зауваження і юристи. Говорять, зміни до законопроекту суперечать деяким статтям Сімейного кодексу та Конституції України. В частності, существує відповідальність батьків, яка предусмотрена Конституцією, Сімейним кодексом України, що батьки відповідають за здоров'я там, і за многі інші процеси по відношенню свого дитина. І є, наприклад, адміністративна відповідальність за неналежаще виконання своїх батьківських функцій. Ми вирішили дізнатися, що думають про депутатську ініціативу пересічні дніпряни. У меня сыну 14 лет, это ребенок ребенка. Несмотря на то, что он моего роста и хорошо знает некоторые предметы, он мировоззрение у него еще ребенка. Понятно, что сейчас молодежь более-менее, как не то, что наше поколение. Но это слишком рано. Не зря же почему-то совершеннолетие наступает с 18 лет. Наверное, к этому возрасту как-то в голове еще что-то складывается, какие-то пазлы по поводу будущего. А в 14 лет под давлением соцсетей и всяких наших ютубных комментариев, наверное, ничего хорошего дети у нас не учатся. Суперечливий законопроект пройшов обговорення в кількох комітетах Верховної Ради і потрапив до черги денної сесії. Однак в залі народні обранці його не розглядали, направили на доопрацювання. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».